Тим часом у Києві в одному із житлових будинкових під'їздів на Караваєвих дачах мешканці виявили гранату. Боєприпас висів простісінько на вхідних дверях квартири на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Сусіди, які виявили моторошну знахідку, одразу викликали правоохоронців. Патрульні оточили вхід в під'їзд, нікого не впускали, аж поки не прибули вибухотехніки. Вони оглянули небезпечний предмет і зняли його з дверей. Розібравши боєприпас, стало зрозуміло, що це муляж гранати, а F1 ніякої небезпеки немає. Мешканці дому розповіли, що не вперше стають свідками того, як невідомі намагаються привернути увагу загалу до тих, хто живе за цими дверима. Впродовж кількох місяців хтось регулярно обмальовує вхід до квартири написами «злодій». При цьому, якою саме діяльністю займається чоловік, який живе в квартирі, мешканці не знають.